час Брекзиту настав. Сьогодні рівно опівночі Велика Британія перестане бути членом Євросоюзу. Епопея з виходом Сполученого Королівства тягнеться ще з 2016-го. Через політичні ускладнення дату виходу не раз відкладали. І ось нарешті, за кілька днів до чергової дати ікс, британський уряд спромігся підписати угоду про цивілізоване розлучення з Брюсселем. Перехідний період триватиме до кінця року. За цей час державні установи євроспільноти мають адаптувати свою роботу до нових реалій.